У приміщенні Макарівського ліцею справжній ажіотаж. Тут сьогодні працюють медики лікарні «Охматдит». На. Що? А вправи робиш для очей? Так. Да. Правда? Які? Отак. Молодець. Після вторгнення Росії в Макарів і в дитини почались проблеми, на нервовій системі почались проблеми. І не тільки зором, загалом з усім здоров'ям. А це Матвій, йому лише 8 місяців, він народився вже під час Великої війни. Його бабуся зізнається, у хлопця є певні проблеми неврологічного характеру. Ми прийшли на додаткову консультацію до невропатолога. Ми дякуємо нашим захисникам, що ми залишили живі, а все остальне в нас буде. Макарівська громада неабияк постраждала від ворожих обстрілів на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. 40% будинків селища – по суті руїни. В громаді було пошкоджено з 24 шкіл 17. Станом на зараз переважна більшість шкіл вже відремонтовано. Громада була в окупації і її вклад в те, що на територію Києва росіяни не зайшли, є надзвичайно великим. Втім, чимало місцевих уже повернулися до рідного селища. Дуже велика кількість людей вимушена була виїжджати, евакуюватися звідси. Тому я думаю, що це є стрес постійний, стрес великий. Звірства і терор окупантів впливають на психологічний стан дітей, наголошують лікарі. Стрес, який довелося пережити найменшим українцям, здатен викликати психосоматичні патології. Зараз на перше місце виходять хвороби ендокринологічні, хвороби кишково-шлункового тракту, хвороби алергологічні і хвороби ортопедичні, кістково-м'язова система. Тобто іде, що ми бачимо, це заїдання стресу, малорухливий спосіб життя, тому що неможливо займатися ніде. І, на жаль, відсутність соціалізації дітей, враховуючи онлайн-навчання і велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Сильний вплив стресових факторів провокує реалізацію алергічних захворювань, тому що алергічні захворювання зазвичай закладаються генетично. На початку війни дуже сильно зростала кількість загострень бронхіальної астми. Аби дітям було не страшно заходити до кабінету лікаря, просто в ліцеї для них працюють аніматори та музиканти. Моя основна місія – відволікти дітей від усього, що відбувається довкола, щоб вони відпочили, щоб вони посміхнулися, щоб вони трошки побігали, поспівали, потанцювали, оскільки дитинство має продовжуватися. А я Україну вбивати Путіна! Лікарі «Охматдиту» регулярно проводять виїзні прийоми на деокупованих територіях. Протягом року оглянули загалом близько 7 тисяч дітей віком від 3 місяців до 17 років. Обіцяють, їхні поліклініки на виїзді працюватимуть і надалі. Усі огляди та консультації лікарів для маленьких пацієнтів та їхніх батьків безкоштовні. Саме перше, спокій треба зберігати, щоб діти бачили, що ми спокійні, ми віримо в наші війська, в наші хлопці, що буде скоро перемога. Ми на це надіємось. Роман Барашев, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».